Те, що горить щось масштабне, мешканці Виноградова зрозуміли одразу. Клуби чорного диму накрили майже все місто. Загорілися склади двох підприємців, які ніколи не охоронялися. І ніхто не знає, що в них було. Поруч високовольтна трансформаторна підстанція та приватна пилорама. Біля місця пожежі знаходиться наша підстанція 35 на 6 кВт для забезпечення безпеки персоналу, який займається тушінням пожежі. Нам необхідно забезпечити їхню безпеку. Ми відключили зараз дві лінії. Одну лінію 35 кВт, яка відходить Виноградово-Королево, іншу лінію 6 кВт, яка живить зараз цей бувший колгосп 8 березня. Якщо електропотяг, якщо потяг прибуде, будуть розмотувати шланги під лініями нашими 6 кВт, ми повинні будемо відключити ще дві лінії. Водозабор. Побачив дим. Прийшов ближче, дивлюся, пожежа горить. Подзвонив у пожежну частину. Мені сказали, що машини вже виїхали, їм хтось зателефонував. І буквально через 5 хвилин прибули дві машини пожежної служби. Це склад, який років 6-7 назад, наскільки я знаю, був пунктом прийому макулатури. Ну і років 6 він так стояв пустом. Охорони, нікого з людей я тут не наблюдав за протязі 4 років. За неперевіреною інформацією, люди говорять, що в складах знаходилися синтетичні відходи з заводу з іноземними інвестиціями. При горінні ці синтетичні тканини виділяють багато канцерогенів. Подібний інцидент вже мав місце у Виноградові років 6 тому. Тоді також горіли склади приватного підприємця з відходами від цього заводу. Причину загорання тоді експерти так і не з'ясували. Не на камеру люди кажуть, що таким методом інвестори локалізовують тисячі тонн синтетичних відходів, нібито укладають угоди з місцевими підприємцями, які мають склади на території Виноградівщини. Місяцями власники складів звозять синтетичні відходи. І коли склади вже заповнені, несподівано виникає пожежа. Ця інформація неофіційна, однак так стверджують місцеві жителі. Виноградівські рятувальники на пожежу зреагували оперативно. Були задіяні всі спецмашини і весь особовий склад виноградівських вогнеборців.